Одного дня ти розумієш, що вже не впевнений, хто хороший, а хто ні. Ти федеральний агент, залучений до секретної програми. Не для протоколу. А що поганого ти робиш? Проникнення зі зломом. Фізичний тиск. У моєму меню є майже все. Вбивство? Оцього якраз в списку немає. Гейб, я тут думав. Прийшов час зав'язати. Ні, Трес, це не варіант. Батько з мене так собі, але дозволь стати хоча б хорошим дідусем. Наталі не потрібен такий родич, як ти. Я писала про цю історію протягом року. Уряд Сполучених Штатів вбиває невинних осіб під виглядом захисту демократії. За чиїми наказами? Директора ФБР. Скільки ще має вмерти, щоб ти розплющив очі? Ти маєш зізнатися, Гейб. Ти дещо плутаєш щодо наших стосунків. Ти моя зброя і працюєш на мене. Годі вже. Доведеться бути відданим, якщо хочеш нормального життя. Моє скінчилось. Де моя родина? Якщо я дізнаю, що ти хоча б якось пов'язаний зі зникненням онучки, тобі знадобиться гвардія. Тебе пришиють до кінця цього дня. Все, що я робив, було для тебе. Ти справді вистрілиш, Тревісе? Не сумнівайся. Ти досі, а ти хороший? Мені би хотілося.